Міжнародний день музеїв у Закарпатському краєзнавчому музеї імені Теводора Легоцького відзначали дводенною, насиченою і різноманітною програмою. Аби відчути подих історії, поціновувачі сивої давнини не тільки із Закарпаття відвідали свято. Прийшла з дитиною, на жаль, тільки з найменшою, зараз середній син теж підійде, бо дуже важливо якраз для мене, як для мами, якомога частіше показувати дітям нашу історію, акцентувати увагу на таких подіях, щоб вони з самого дитинства також долучалися до таких прекрасних проєктів і це запам'ятовували і використовували потім в майбутньому. Ми дуже любимо Ужгородський замок, зацікавлені тим, що тут постійно є якісь заходи цікаві, мистецькі. І ми з сім'єю дуже раді завжди відвідати Ужгородський замок. Відкрили професійне свято працівників усіх музеїв світу урочисто 15 травня у внутрішньому дворику Ужгородського замку. Вітальні слова почесних гостей лунали до колективу закладу. Хто такий музейний працівник? Це, по-перше, хранитель. Хранитель історії. Ви вивчаєте минуле, ви його зберігаєте, ви фіксуєте сьогодення. Це все для того, щоб наші майбутні покоління мали можливість зануритися до нашої історії. Це ті люди, які, фанатизм, тут слово не є перебільшенням, з огляду на те, як оцінює їх працю роботодавець, ми знаємо приблизні розміри з заробітної платні, це реально люди-фанати, які нам дають можливість долучитися до того, що створили предки перед нами. Хочу подякувати всім працівникам музею за щоденну титанічну роботу, яку переслідує музейна справа. Два десятка фахівців музею обслуговують понад 200 тисяч експонатів на площі 4 тисячі квадратів. Щороку Ужгородський замок приймає 300 тисяч відвідувачів. І навіть описати важко, тому що працівник має бути відповідно підготовлений, професійний. А праця музейних працівників – це збір, збереження і вміння подати і вивчити експонати. Для того, щоб відвідувач ішов, треба показувати, вміти показати те, що його цікавить, по-перше, а по-друге, те, що і виховує в якійсь мірі, і на кінець те, що доносить правду історичну. І розуміння поваги до тих, хто творив історію, культуру, матеріальну, духовну. Програма свята насичена. Відкриття Карпатського виставкового центру Міжнародної федерації фотомистецтва та фотовиставка «Грецька церква». Виступи лицарів, концерт, театралізована екскурсія у пошуках білої діви, вогняне шоу. Родзинка свята – виставка одного експоната – «Руки мумії». Цьому артефакту з Єгипта 4 тисячі років. Вхід до всіх експозицій вільний.